пудра, ленінградська туш, окуляри на півобличчя, довге намисто з бісеру – арсенал радянської модниці 70-х. Хоча від модних спокус радянську жінку захищала залізна завіса, викрики журналу «Бурда» спонукали наших трудівниць робити моду своїми руками. У радянської жінки якийсь стиль все-таки існував? Ну, була мода на самом деле. І навіть і просачувались, ну, там, ще за границей якісь, хто-то поїхав, посмотрел, привез. І був стиль, і там, ну, і шили із штор, і, ну, жінка завжди знайде спосіб хорошо виглядіти, ну, і сучасно. Виставка творчого дуету братів Костенків не просто екскурс у минуле, а внутрішні переживання і протиріччя модниці, яка жила за залізною завісою. Жінка з'єднується з природою. От її дерево обнімає, а ласточка у них вже общий глаз. От вони якби вже зростаються. На іншому колажі жінка символічно шукає підтримки в одязі. Всередині все кипить, а в голові безліч думок. Це образ складних відносин радянської жінки з модою. І не лише через дефіцит речей, а й психологічний тиск тогочасної моралі. Якщо ми говоримо, допустимо, о совєтській моді, вспоминає той період, да, чому мода стала столь важливою? Тому що на неї був, грубо говоря, запрет. Да? Моднічать було запретно, следовательно, це було дуже цікаво. Да, и целая история советской моды была связана с тем, что преодолевался вот этот барьер запрета. У 80-ті крізь залізну завісу почав пробиватися спів, а разом з тим стиль західних співаків, які несли дух свободи. От 80-ті роки в Радянському Союзі, якими вони були? Ну, це коли вже стало все можна. Вже ще не все, але почти. Да, тает лед. Як сорвали з цепи, знаєте, коли... Ну, как девочка отличница, да, закончила школу и вырвалась от родителей сразу во все тяжкие. Да. Яскраві кольори, високі зачіски та джинси – так мало було потрібно радянській людині для щастя. Всі ті можливості, які були коли-то не реалізовані, вдруг стали доступні. Тобто вже можна було легко доставати цю одежду, приобретати її, носити. Це було вже стильно, как бы, доступно і можливо. І кожен намагався відлічитися. Тому це був такий бум, коли все одразу як такою лавиною накрило. І що це, якщо не ностальгія? Нещодавно 80-ті повернулися на подіуми. А за ними прийшов мінімалізм 90-х, який ми спостерігаємо нині. Куди мода рухатиметься далі? Возможно, будет именно двигаться в направлении, наоборот, усложнения, в направлении закрытости и чего-то недосяжного. Эксперты кажут, сучасну моду наши нащадки сприйматимуть как эксцентричное поєднання багатьох епох. Поживемо, побачимо.